Вітаю, новини четверга. У Вістях ТТБ коротко про головне. Президент України закликав духовенство не втручатись у політичний процес. Управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації підбило підсумки роботи за 9 місяців. Сьогодні у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» відкрили стоматологію для бідних. Робота на подальше збільшення доходів громадян залишатиметься серед пріоритетних завдань влади на наступні роки. Про це президент України Віктор Янукович сказав під час засідання Комітету з економічних реформ. Не зупинятись на досягнутих успіхах закликав президент усіх членів Комітету економічних реформ та нагадав, від їх скоординованої роботи залежить зростання економіки та благополуччя громадян країни. Глава держави пообіцяв, у державних програмах неодмінно знайдуть себе і сільські мешканці. За його дорученням, уряд має задовольнити доступ селян до якісної освіти та медицини. Це стосуватиметься збільшення кількості дитячих садочків, осучаснення шкіл та амбулаторій. Приміром, зробити всі необхідні аналізи, не виїжджаючи зі свого села. Невдовзі матимуть змогу мешканці найвіддаленіших куточків країни завдяки пересувним амбулаторіям. Треба, мабуть, говорити перш за все про інфраструктуру сільську. А це школи, це лікарні. Сільська дитина не повинна вчитись в гірших умовах, ніж дитина, яка живе, діти, які живуть в містах. Крім високих соціальних стандартів, глава держави вважає за необхідне і рішучу боротьбу з бюрократією, що заважає швидкому розвитку економіки та країни в цілому. Тож доручив державній податковій службі лібералізувати систему оподаткування до 2014 року. Бюрократія, вона залишається. І ми знаємо, що ще не один рік нам треба буде вести боротьбу з цим явищем. Але ми повинні подолати ці перешкоди і обов'язково знайти свій шлях розвитку. Наш шлях розвитку – це перетворення нашої країни в сучасну, сильну країну, яку будуть поважати в світі. Пріоритетом влади на майбутні роки залишаються соціальні програми для молоді та пенсіонерів. Всі родини повинні мати шанс придбати власну квартиру чи будинок. Так вже запрацювала програма «Доступне житло». Чимало бажаючих його отримати. Є і банки, готові кредитувати молоді сім'ї. Тож гальмування чи неналежна увага до цієї програми з боку державних органів, на думку президента, неприпустима. Кожна сім'я повинна отримати можливість покращення умов життя. І відчути, побачити себе в наших програмах. На наступний рік передбачено в бюджеті на цю програму 1 мільярд гривень. Тому я чекаю від вас ефективних кроків. Сильна і сучасна країна завдяки економічним реформам, які не лише успішно розпочались, а й завершились. Саме таку Україну хоче бачити глава держави щонайменше як за 2 роки. Не втручатись у політичний процес президент закликав духовенство. Під час зустрічі з предстоятелями церков і релігійних організацій глава держави наголосив, священники особисто можуть підтримувати кандидатів, але не агітувати. Проблема біометричних паспортів та розвиток української мови також стали темою для обговорення детальніше у сюжеті. Втручання церкви у політичний процес спричинить розкол суспільства, наголосив Віктор Янукович під час зустрічі з представниками різних конфесій. Церква, на переконання президента, має зберегти свій авторитет. Також глава держави наголосив на важливості постійного діалогу між владою та церквою. Авторитет церкви, і він повинен бути понад політичною доцільністю. І повинен залишатися тією вершиною, до якої прагнуть долучитися люди, як кажуть, з чистою душею.
Я вдячний вам за зусилля, спрямовані на те, щоб не допускати використання в політичній агітації авторитету церкви і організаційних структур. Також під час зустрічі Віктор Янукович повідомив, що найближчим часом буде затверджено нову державну програму розвитку української мови. А роботи над змінами до закону про засади державної мовної політики, який викликав чимало суперечок у суспільстві, вже майже завершено. Сьогодні працює робоча група. Розроблено програму розвитку української мови, яка після відповідної експертизи буде затверджена урядом і відповідно профінансована в бюджеті наступного року. І так ми будемо робити кожного року. Завершується робота над змінами мовного закону. Також окрему увагу учасники обговорення приділили впровадженню в Україні біометричних паспортів. Нагадаємо, нещодавно чимало вірян звернулись до президента за непокоєнням можливістю втручання у їхнє особисте життя у зв'язку з впровадженням закону про біометричні паспорти. Віктор Янукович запевнив представників релігійного світу, що таке нововведення є вимогою Європейського Союзу і працюватиме лише на безпеку громадян. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, перебуваючи з робочою поїздкою в Києві, позитивно вирішив питання щодо безперебійного газопостачання в місто Тернопіль та у всі населені пункти Тернопільської області впродовж усього опалювального сезону 2012-13 року. З 18 жовтня теплопостачання буде повністю подано в житловий сектор, у всі заклади охорони здоров'я, освіти і науки, об'єкти соціальної інфраструктури області. І на продовження теми, за інформацією Тербовлянської райдержадміністрації, опалювальний сезон в районі розпочався вчасно. На сьогодні у всіх дошкільних закладах, школах, районній і дільничних лікарнях включене опалення. За винятком Миколаївської школи і дільничної лікарні, де до кінця дня мали подати тепло. І до питань аграрних. Перебуваючи із робочою поїздкою в Києві, голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зустрівся із керівництвом Аграрного фонду України. Було обговорено ряд питань, які стосуються укладення угод на поставку зерна до державних ресурсів. Також йшлося і про особливості проведення державних форвардних закупівель, адже вже цього року Аграрний фонд розпочав такі закупівлі зерна врожаю 2013 року за удосконаленим механізмом. Відповідно до нього, підписання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньополювих робіт, а також змінено механізм розрахунку, згідно з яким виплати відбуватимуться за двома траншами. Це дозволить сільгоспвиробникам залучити необхідні обігові кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур, тобто в період найбільшої потреби у коштах. І сьогодні під головуванням першого заступника голови обласної державної адміністрації Миколи Головача на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Основне питання, яке розглянули учасники засідання – готовність органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, об'єктів господарського комплексу області до роботи в осінньо-зимовий період. Затвердили уточнений перелік потенційно небезпечних об'єктів Тернопільщини. Учасникам засідання продемонстрували один із пунктів обігріву, які розгорнуть у період низьких температур для допомоги малозахищеним верствам населення та для попередження випадків переохолодження громадян. Було перевірено всю систему повіщення, з допомогою якої буде донесена люба інформація про загрозу надзвичайних ситуацій та інформація до населення щодо дій під час тих чи інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з низькими температурами, снігозаметами, так далі, і так далі. Місто Тернопіль повністю готове до початку опалювального сезону, і сьогодні буде подача теплопостачання до всіх домівок та будівель культурно-соціального призначення. Також Олег Іванович Караванський сказав, що вся система газопостачання готова до роботи в осінньо-зимовий період і проблем з постачанням газу не буде. Перебуваючи з робочою поїздкою в Києві, голова облдержадміністрації Валентин Антонович Хоптян позитивно вирішив питання щодо забезпечення газопостачання в Тернопільській області і міста Тернополя протягом всього опалювального сезону.
Так що я хочу довести дану інформацію до жителів області, що вся область, всі органи управління, всі зацікавлені структури повністю готові до роботи осінньо-зимового періоду і в безперебійній системі. При виникненні тих чи інших надзвичайних буде вчасно надана допомога також і тим людям, які не мають житла чи залишилися в тій чи іншій ситуації, які потребують обігріву. Підсумки роботи установ та закладів системи праці та соціального захисту населення області за 9 місяців цього року підбили сьогодні на засіданні колеги Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Більше у сюжеті. Особливу увагу закцентовано на виконанні соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо забезпечення інвалідними візками осіб з обмеженими фізичними можливостями, виплат одноразової грошової допомоги інвалідам війни, забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям. Відзначу, що в області забезпечено виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, спрямованих на посилення соціальної підтримки малозабезпечених сімей та осіб, які здійснюють догляд за психічно хворими особами. Нашими управліннями було проведено перерахунок раніше призначених допомог 3176 малозабезпеченим сім'ям. Додаткова сума нарахувань склала 2 мільйони гривень. Наступне, що я на що хочу звернути увагу, щоб перевірити техніку безпеки опалювального сезону одиноких, яких ми обслуговуємо. Чи в них прочищені димоходи? Чи в них дотримуються в хаті, особливо тих, яких на дому обслуговують. Щоб, Боже борони, не сталося, що протягом цього опалювального осінньо-зимового періоду одинокий, Боже борони, згорів або щось сталося таке, чи розумієте? Крім того, на колегії розглянули питання підготовки стаціонарних відділень і будинків-інтернатів до роботи в осінньо-зимовий період. Згідно звернення інвалідів, ветеранів війни та праці за 9 місяців 2012 року забезпечено санаторно-курортними путівками 424 інваліда та ветерана війни. В тому числі 264 путівки було придбано за рахунок субвенцій з державного у місцевий бюджет. Також забезпечено, згідно медичних показів, технічними та іншими засобами реабілітації 1233 інваліда області, в тому числі 339 інвалідними візками, 15 ходунками, палицями та милицями 561, меблями 34, засобами для спілкування 253, видано 6723 направлення на протезно-ортопедичні вироби. Управління Служби безпеки України в Тернопільській області працює телефонна лінія довіри, призначена для звернень громадян на конфіденційній основі. Інформацію щодо порушень чинного законодавства в ході підготовки і проведення виборів до Верховної Ради України ви можете надати, зателефонувавши за номерами, які ви бачите на моніторах. Інформація обов'язково буде перевірена і за результатами перевірки будуть прийняті відповідні рішення, повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Телефонна лінія довіри УСБУ в Тернопільській області 0352 52 90 00. Контактні телефони міжрайонних підрозділів Бережанське, міжрайвідділення УСБУ в Тернопільській області, Бережанський, Підгаєцький, Козівський райони сюди входять. Номер телефону 248-213-45. Тербовлянське міжрайвідділення Управління Служби безпеки в Тернопільській області. Сюди входять Бучацький, Теребовлянський, Монастирський райони. Номер телефону 251-213-45. Тернопільський міжрайвідділ УСБУ в Тернопільській області. Сюди входять Азбарецький, Зборівський, Підволочиський, Тернопільський райони. Номер телефону 43-60-92. Чортківський міжрайвідділ УСБУ в Тернопільській області. Сюди входять Борщівський, Гусятинський, Заліщицький, Чортківський райони. Номер телефону 252-213-45. Відповідно до плану роботи обласної спостережної комісії, робоча група відвідала Бережанську виховну колонію. Провели перевірку якості побутових навчальних умов, харчування та медичного обслуговування ув'язнених. Деталі дивіться у сюжеті. У Бережанській виховній колонії наразі 112 ув'язнених, серед яких тільки 14 дітей з нашої області. Утримання кожного в середньому за місяць обходиться у 594 гривні. Спостережна комісія при обласній адміністрації навідується раз у квартал.
Перевіряючих заступник колонії із виховної роботи називає партнерами, які можуть порадити, як поліпшити роботу колективу колонії. Ми кожного разу намагаємося щось покращити. От буквально місяців 5 тому назад, завдяки допомозі обласного Червоного Хреста, ми створили в колонії комп'ютерний клас, який відповідає вимогам сьогодення. Це фактично, можна сказати, такий постійний процес. Шукаємо щось нове, чим би вразити тих самих вихованців. Умови утримання задовільні. Перевіряючи оглянули всі приміщення колонії та поспілкувались з ув'язненими. Всі засуджені утримуються в нормальних умовах, забезпечуються нормальним харчуванням згідно норми. Медичне забезпечення теж на високому рівні. В нас на прийомі з робочої групи було два засуджених, які в основному цікавилися, коли вийде указ про амністію та які, скажімо, перспективи амністії. Для вихованців колонії намагаються створити необхідні умови для здобуття певного рівня освіти та виховання. Піклуються про матеріальні та духовні потреби ув'язнених. Валентин Антонович Хоптян ставить перед нами чітке завдання створити на території регіону світ сприятливий для дітей. Спілкуючись з вихованцями, ми чуємо про те, що якщо хлопчик прибув сюди з Павлограда Дніпропетровської області, то він сам каже про те, що умови утримання, виховання, навчання дітей тут є значно кращими, ніж на Дніпропетровщині. Харчування вихованців у середньому за місяць становить 405 гривень. У колонії є своя пекарня. Ув'язнені допомагають пекти хліб і куховарити. На обід картопля, суп, на ранок каша, на обід також каша, молоко, хліб. В колонії вихованці навчаються у загальноосвітній школі. Вони забезпечені підручниками та шкільним приладдям. Директор школи розповідає, що є хлопці, які бажають вчитися і здобути у подальшому вищу освіту. Наші хлопці можуть набирати 170-180 балів з 200 по українській мові чи по інших дисциплінах, тоді зрозуміли, що щось можна зробити. При колонії також діє професійно-технічне училище. Ув'язнені можуть здобути професію слюсаря, столяра, швачки та муляра штукатура. Вироби вихованців зберігають у кімнаті музеї. Також вони виготовили тумбочки для спальних кімнат. Наразі у швейній майстерні проходить практичне заняття, на якому учні вчаться пришивати гудзики та вишивати. Вісером, крестиком. Захотів, навчився. При колонії діє бібліотека. Її фонд нараховує близько 10 тисяч книг, газет і журналів. Популярністю серед вихованців колонії користуються казки, детективи та пригодницька література. Принесли таку літературу Ніколаєва «Із рода в роди». Там про такого чоловіка в камері смертників, який навернувся до Бога. Ну, це їм було таке прямо захоплююче, що вони всі книжки розчитали до дирочок. У колонії є свій духовий оркестр. Репертуар струйовий, виконують переважно марші. Більшість хлопців раніше не грали на музичних інструментах, проте нині займаються музикою більше 2 годин на день. Буду продовжувати. Мені це до душі, так сказати. Сьогодні у Тернопільському благодійному фонді «Карітас Свято» тут відкрили капличку Святого Вікентія та безкоштовну стоматологію для бідних. У заході взяли участь представники громадськості, влади, священнослужителі. На урочистостях побували і наші кореспонденти. Святого Вікентія вважають апостолом милосердя, засновником Карітасу і покровителем сиріт і бідняків. Справжньою бідністю він вважав духовну убогість людей, яку бажав вилікувати через проповідування Слова Божого. Сьогодні, за прикладом святого, у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» діє центр допомоги для бідних, де малозабезпечені можуть безкоштовно отримати їжу і одяг, духовну підтримку. Ну, відкриту каплицю Святого Вікентія особисто освятив єпарх Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк. Окропили святою водою і урочистим перерізанням стрічки відкрили і стоматологічний кабінет. Каже Дон Боско, що краще давати, ніж брати. Учимося і ми пам'ятати про вбогих, про бідних. І Господь нам буде благословити наші матеріальні добра. Того я вам всім бажаю. Приміщення для стоматології виділив благодійний фонд «Карітас». Тернопільська міська рада надала обладнання. Пацієнтів безоплатно лікуватимуть медики Тернопільської міської стоматологічної поліклініки. Вона буде включати в себе як хірургічну допомогу, так терапевтичну дітям. Ну, шкільного віку і дорослим, вікових обмежень нема.
І будемо робити те, що ми можемо зробити тут, фактично йдучи на зустріч, враховуючи, що тут в цьому центрі і відбувається і харчування, і якісь духовні справи. Відразу з кабінету в кабінет зайти – це досить цікава річ. А оскільки стоматологічна допомога – це вона одна з перших по частоті післятерапевтичній, майже кожен раз в рік звертається по статистиці до стоматолога, то чому б і ні? Карітас опікується одинокими і незабезпеченими людьми. Відтепер вони матимуть можливість безкоштовно отримати і кваліфіковану стоматологічну допомогу. Є широкий спектр обслуговування щодо стоматологічного кабінету. Не тільки ті люди будуть обслуговуватися, які у проєкті «Домашня опіка», чи є в нас вписані в благодійну їдальню, чи навіть і не вписані. Отже, це робиться для цілого загалу, тобто і для міста Тернополя, і Тернопільського регіону, області в цілому. Ми дуже раді і ми дуже задоволені тим, що сьогодні відкривається стоматологічний благодійний кабінет тут в Тернополі. Ми дуже задоволені роботою «Карітас» у Тернопіль загалом, оскільки навіть за останній рік, відколи є тут новий директор, він дуже змінився. Є дуже багато нових ініціатив, які дають сотням потребуючих людей додаткові можливості і, власне, допомогу. І ця ідея, як на мене, є дуже корисною, оскільки дійсно люди потребують стоматологічної допомоги, і ми раді, що від сьогодні вони зможуть отримувати її тут. В обласній філармонії відзначили День працівників харчової і переробної галузі. Це 12-те святкування за час незалежної, 20-те, перепрошую, святкування за час незалежної України. Традиційно грамотами і орденами відзначали флагманів галузі – кращі підприємства і їх працівників. Харчова і переробна галузь в області стрімко розвивається, тож з нагоди професійного свята подяки вітальних слів на адресу харчовиків лунало чимало. Від голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Коптяна побажати вам, щоб ви завжди залишалися професіоналами, тому що професіонали потрібні людям. Ви дуже багато робите для людей, дай вам Боже здоров'я зробити ще більше. Хотів би сказати, що вже 20 років поспіль, в третю неділю жовтня в Україні святкують своє професійне свято працівники харчової і переробної промисловості. Вони забезпечують продовольчу безпеку України. Що можна сказати практично відносно Тернопільщини? Якщо говорити за вас, то присутні тут в залі, в структурі промислового виробництва виробляють майже 50%. Це є дуже надзвичайно велика цифра. Крім того, що це є 50% валової продукції, це ще є дуже великий бюджетний чинник. Для багатьох учасників святкового дійства нагороди стали сюрпризами до Дня свята. Віталій Бідборочинський працює на заводі слюсарем-ремонтником більше 30 років. Орден за самовіддану працю отримав вперше. Каже, за час роботи знає на підприємстві кожну гайку. А сьогодні працювати – суцільне задоволення. Зараз і колись завод, то два різних заводи. Зараз обладнання зовсім інакше. А мені приходиться з ним, з обладнанням основному працювати. То два різних заводи. Той, що був, де казати, за СССР, а зараз, то різні заводи. Коли краще було працювати? Зараз набагато краще, легше. Загалом, останніми роками харчова і переробна галузь стала на шлях модернізації і розвитку. Сучасні технології полегшують умови праці, здешевлюють виробництво і покращують якість випущеної продукції. Модернізується хлібопереробні підприємства, елеватори. Це зараз ми маємо майже 19 сертифікованих елеваторів. Це коли ми мали 10 років тому, всього-навсього 8. Так само йде модернізація і в молокопереробній галузі, особливо там значно і потужно модернізується, реконструюється Тернопільський молокозавод. І ви знаєте, яка його продукція. Продукція випускає чисто натуральну продукцію. Ну і так само, по суті, зберегли ми всі цукрові заводи. Я би хотів привітати всіх працівників харчової переробної промисловості з цим святом. Хотів би сказати, що вони дійсно професіонали своїй справі, віддані своїй справі. Вони вміють працювати. Гори злодії встигли лише розбити склопакет на дверях супермаркету. Їх затримали правоохоронці. Відеоматеріал сектора зв'язків з громадськістю УМС України в Тернопільській області.
Нещодавно у Кременці, близько опівночі, на пульт централізованого спостереження Державної служби охорони надійшов сигнал тривоги з крамниці, що по вулиці Симона Петлюри. На місце події негайно виїхав наряд групи затримання окремого батальйону міліції Державної служби охорони. При під'їзді до об'єкту ми помітили, що скло в вхідних дверях було розбите. Під'їхавши, ми блокували об'єкт. І при обслідуванні помітили, що в приміщенні знаходиться двоє невідомих осіб. Після чого вони були затримані і передані слідчо-оперативній групі. Як з'ясувалося, крадіями виявилися двоє місцевих жителів віком 29 та 31 рік. До слова, один із них притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння квартирної крадіжки. Були в стані алкогольного п'яніння, вибивали мого друга Олега. Коли гроші закінчились, ми пішли до мене в двір, я хотів зайти до сусіда позичити гроші, сусіда не вказалося. Стали в бібліотеку стояти курити. Олег взяв кирпича, розбив вікно. Після того ми проникли в магазин. Того вечора, підігріті дозою спиртного, молодики вирішили погосподарювати у торговому закладі. Сприяло й те, що у супермаркеті велася реконструкція, тож без зайвих зусиль зловмисники проникли до приміщення. Сиділи в мене вдома, вбивали. Далі. Далі трохи в мене амнезія з головою. Далі, бо я до себе до хати залажу через вікно, бо маю ключів немає від хати. Я собі ключі. Я собі так думаю, що я поняв, що я вже вдома, і так само через вікно туди поліз. Та не врахували крадії важливої деталі. Торговий об'єкт перебуває під охороною Державної служби охорони. Горе злодії було доправлено до Кременецького райвідділу міліції для з'ясування обставин злочину та прийняття відповідного рішення. Сума матеріального збитку встановлюється. Хочу подякувати працівникам Державної служби охорони, які оперативно виїхали, спрацювали і затримали злодіїв, які хотіли обікрасти майно споживчої кооперації. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.